Ми поговорили про створення ініціативної групи про статут, і переходимо до питання, що після того, як ви вивчили законодавство, розумієте, що до чого, як що робиться, наступним етапом є вивчення економічного і технічного стану вашого будинку. Це дуже важливо, тому що це як знову повертаємось до аналогії з машинами. Це коли ви купуєте машину, ви ж дивитесь, в якому вона в стані, чи буде вона взагалі, чи поїде вона взагалі після того, як ви її купите. Так само з будинком. Для того щоб його потім, трошки пізніше, коли ви створите ОСББ, вже а, а, взяти на обслуговування, вам треба дізнатися, в якому він стані. А, що перше? Тобто, ви перше, це візуальний огляд будинку. Ви на нього дивитесь, тобто чи в нормальному стані фасад. Чи в нормальному стані там внутрішні комунікації, які, є, ну, які можна побачити, да, там, системи дивитись, тобто, що, як воно. В принципі, просто візуально, чи не провалюється відмостка біля, фас... біля будинку, чи під'їзні шляхи там, в нормальному стані. Тобто, візуально оглядайте те, які проблеми можуть виникнути у вас в найближчому майбутньому. Чи утеплений будинок, як, як, якісно чи не якісно утеплений? тому що є таке утеплення, яке через кілька років відпадає. Є багато будинків взагалі без утеплення. А, є будинки, які ну, вони, як кажуть про їх, що вони дуже теплі самі по собі, що вони не, не вимагають такого утеплення, що там і так тепло, в принципі, всім. От дивитесь, оглядаєте візуально дах, візуально підвал там, куди можете отримати доступ. Можете оглядати спокійно. Це не є проблема. Тобто, ініціативна група може вже звертатись до ЖЕКу, до обслуговуючої організації, до забудовника з приводу того, щоб подивитися будинок. От. А також дуже важливо оглянути всі е, системи вашого будинку. Тобто, якщо у вас є індивідуальний тепловий пункт, обов'язково подивитись, подивитись на е, е, мотори ліфтів, якщо вони є, а обов'язково подивитись на насоси, що подають воду холодну. Підкачують, якщо вони є. Тобто, треба оглянути стан цих речей. Дуже важливо. І якщо ви не розумієтесь на цих речах, якщо у вас в будинку нема спеціалістів, які цим питанням займаються, і можуть вам адекватно їх оцінити, я зазвичай використовую такий метод. Я запрошу кілька підрядників для того, щоб вони оцінили стан. Тобто, ви розумієте, що в результаті там кількох висновків будете мати середнє арифметичне, розуміти в якому стані ваші системи. Uh, в Принципі, як їх викликати, ви можете просто запропонувати. Ну, якщо у вас вони є ці системи, їх все одно комусь треба буде обслуговувати. І ви запрошуєте підрядників до себе для того, щоб uh, вони оцінили стан. Майбутні і майбутні інвестиції в це обладнання, що треба зробити, замінити, щоб відразу порахували, які витрати у вас в майбутньому можуть бути. І щоб це не забирало у вас багато грошей, ви можете їм запропонувати тендер. Тобто, що сказати, що ми визначаємо підрядника, який буде обслуговувати ці системи в майбутньому. Тобто, це один з методів, як зекономити на цьому, тому що ми розуміємо, що люди, які прийдуть і будуть оцінювати, скажуть, що ми хочемо за це гроші. Якщо їх буде декілька, і вони будуть між собою конкурувати за право отримати цей, це замовлення, то я думаю, що це може бути або більш дешево, або взагалі безкоштовно, тому що тендера це ж ви вибираєте підрядника і вони будуть змагатися за право бути підрядником. От. Дуже важливо оцінити економічний стан будинку, тобто те, то, що ми казали, що скільки грошей потрібно для, там, для його нормального функціонування. Тому що при передачі будинку треба буде е, вимагати від попереднього балансоутримувача, щоб вони все ж таки хоч щось зробили, хоч якісь повернули е, е, в речі, ну, нормальний стан. Тому що інколи буває, що е, проблема, яка не вирішується роками, насправді в, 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 рішення її там, маленькі, якась маленька засувка, яка коштує там, 100 гривень. Просто ніколи до неї руки не доходили, не було майстра, ще чогось не було, Ну, в Жеках часто так буває, що чогось не вистачає постійно. От. І ця проблема могла просто переходити з року в рік. Мінялись жеки, мінялись начальники жеків, а проблема існувала. А насправді вимагає там якогось малобюджетного вирішення, просто це треба зробити або знайти спеціаліста, який це може зробити. От. Дуже важливо визначити, які питання. Тобто, якщо у вас дуже старий будинок, у вас багато людей, які. Бояться, що ви будете там останні гроші в них забирати, то знову ж пояснити, що є субсидії, вони залишаються. І е, повертаємось знову до того питання, що якщо ви будинок обслуговуєте вчасно, він не вимагає якихось там захмарних витрат в майбутньому. Якщо ви вчасно все робите. На сьогодні існує багато програм по енергозбереженню, по тепломодернізації, які фінансуються частково державою, тобто вам навіть там, частково місцевим бюджетом, тобто вам не треба буде, там якісь захмарні гроші. Тут питання стоїть в тому відповідальності. що Для чого це, це робиться, це, що частково гроші мають бути з кишені ОСББ, співвласників, для того, щоб вони відповідально до цього ставились. Тому що ми розуміємо, що все, що робиться безкоштовно, люди не цінують, на жаль. А коли вони або своїми руками пофарбували ту стіну, або вклали гроші, щоб її пофарбували, хоч копійку. Але коли там гроші їх є, то люди зовсім інакше до цього ставляться. І вони перші будуть захищати своє майно, а не навпаки там поплюжити його. От. І питання стоїть в тому, щоб визначити людей, тобто поговорити з людьми, хто живе в вашому будинку, щоб зрозуміти їх платоспроможність. Щоб ви розуміли, скільки у вас там будуть проблеми, які тому, що е, ОСББ воно має можливість отримувати від людей не гроші за отримання будинку, а внески, щоб вони своєю працею щось робили в будинку, щось відремонтували, щось поприбирали. Тобто, це такий можливий варіант, якщо у людей взагалі немає грошей. Часто, коли створюється ОСББ, е, платіжна дисципліна е, виправляється, і люди починають платити, особливо коли вони бачать, що їх гроші е, щось змінюють. Тому що людини чому не платить Джек? Зачасту вони не платять ЖЕК, тому що вони не бачать ніяких змін. Нащо платити, коли ти не бачиш, як прибирається будинок, що змінюється. А коли ОСББ, то в принципі тут зменшується відстань між людьми і управляючими там, і тими, хто управляє будинком, головою ОСББ або управлінням, і відповідно працівниками, то набагато е легше це все контролювати. Всі ці зміни, всі ці виправлення. Тобто, якщо ви заплатили гроші, отримали звіт, куди вони пішли, на що їх витратили. Чому такі та чому так, так, так така вартість? Да? Тобто можна задавати ці питання, є контрольна ревізійна комісія, і в принципі будь-який мешканець може перевірити всі витрати і всі доходи при бажанні. Тобто, ну, наприклад, в моєму будинку у нас взагалі немає цього пр проблеми. Є телефон бухгалтера, будь-яка людина дзвонить бухгалтеру, запитує будь яку інформацію. І це нормально, коли все відкрито, все прозоро і немає підстав для корупції. Тому що ми розуміємо, що будь-яка людина слабка, якщо її не контролювати. Звичайно, будуть махінації. Тому дуже важливо всіх противників ОСББ, щоб вони були в контрольно-ревізійній комісії. Ми маємо на увазі не всіх, але найбільші противники. Ми їх в контрольно ревізійну комісію ставимо. І вони найкраще будуть контролювати голову ОСББ і правління, щоб не було ніяких махінацій з суспільними грошами з е, коштами ОСББ. А, також дуже важливо, щоб ви розуміли, що ваш будинок може покращуватись щодня, тільки треба докладати для цього зусиль. Наприклад, якщо ви утеплюєте будинок, Економія там порядку там, 20% на опаленні. Якщо ви ставите тепловий лічильник тепла, також там економія також значним чином відображається на цьому. Якщо ви змінюєте вікна у спільних там або двері вхідні, вхідну групу, наприклад, щоб у вас не е, е, вітер не гуляв по під'їзду. Також це тепло і за яке ви платите гроші, які втрачаєте. Насправді міняєте двері вже, але також треба, щоб були цілі вікна. Там, Утеплюєте будинок, тому що коли одна людина утеплює свою квартиру, вона утеплює свою, будинку, свою квартиру. Сусідів вона не утеплює. І виходить ситуація, що там за рахунок того, що е, перепад е, температур е, фасаду, то там можуть бути дуже сумні питання виникати з приводу руйнації будинку. Це дуже багато піднімається в інтернеті цих питань. Можна подивитись, що дуже е, погано, коли утеплюється одна квартира, а сусідня не утеплюється. Утеплювати фасад треба цілком. А, також дуже важливо, щоб ви розуміли, тобто, що ви можете змінити, наприклад, освітлення все в будинку. Що зробили ми? У нас освітлення було звичайні лампи, вони там тягнули постійно дуже багато, багато електроенергії. Ми прийшли до висновку: тобто, за, за один рік ми накопичили грошей, щоб замінити всі лампи в будинку в коридорах на енергозберігаючі, на діодні лампи. Зараз ми витрачаємо на освітлення будинку в 10 разів менше електроенергії. Тобто у мене 21 поверх будинок, а витрачає електроенергії на освітлення будинку як один там, чайник. А якщо зрозуміло, що ви якщо витрачаєте великі гроші на опалення, витрачаєте великі гроші на освітлення, то у вас менше ресурсів залишається. А ці програми зараз вже фінансуються частково державою. 40% повертає держава за ці витрати на енергозбереження, заміну вікон, заміну котельного обладнання, утеплення будинків. Це повертається держава, тому вам навіть не треба 100% витрачати на це.